окупанти хочуть використати сфабриковану справу Нарімана Джеляла для визнання Меджлісу терористичною організацією. Про це йдеться у зверненні першого заступника голови Меджлісу, якому закидають нібито диверсію на газопроводі у Перевальному під Сімферополем. У тексті, опублікованому адвокатом Миколою Полозовим, Наріман Джелял указує на те, що окупаційне слідство уникає самої назви представницького органу, а згадують Меджліс лише через свідчення так званих свідків. Звинувачуючи мене у злочині, у своєму прагненні, по-перше, ізолювати, помститися і закрити рота мені, по-друге, не лякати моїх співвітчизників та однодумців, по-третє, створивши умови для подальших репресій, російська влада в особі слідчих ФСБ замовчує один факт, який серед болота брехні є суцільною правдою. У п'ятницю, 21 січня, я отримав текст заключного обвинувачення. В жодному його місці не згадується, окрім вигаданих свідчень, мій статус першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу. Це має принципове значення, тому що саме мій статус та моя діяльність, а не вигадані злочинні дії, стали причиною мого арешту.